Future Processing Україна – компанія зі 100% польськими інвестиціями. Із містом вона вирішила співпрацювати ще 2 роки тому. Зареєструвала тут своє представництво та зіткнулася з проблемою пошуку фахових працівників через велику плинність кадрів. Спеціалісти з досвідом у пошуках вищої зарплатні приїжджали із Тернополя до Львова чи Києва, а то й за кордон. Тож компанія вирішила взяти на себе зобов'язання спільно із міською радою зробити промоцію нашого міста та перетворити його на місто IT-технологій. Та співпраця, яку ми розпочинаємо, є для нас дуже важливою, бо дозволить нам побачити інший Тернопіль. Місто сильних фахівців, яких ми потребуємо. Фахівців, які доклалися до розвитку Тернополя як центру IT. Для того, щоб зробити на базі Тернополя базову компанію, яка буде займатися IT-технологіями, і заради цього гарантувати кращим фахівцям відповідний рівень заробітної плати, який би зацікавив їх працювати в Тернополі. З свого боку, міська влада Тернополя хоче також запропонувати певні додаткові опції, певні переваги для працівників, які зводяться працювати в Тернополі, компанія «Future Processing». Переваги, які обіцяє міська влада для працівників компанії Future Processing, а згодом і для всіх підприємств, які будуть сплачувати легальну високу зарплату, це додаткові аргументи для людей, аби залишатись жити в Тернополі. Першочергове право участі в програмі будівництва придбання доступного житла в місті Тернополі для молодих сімей. Це надання на безоплатну оренду приміщень в комунальних закладах під облаштування офісів. В галузі культури – це надання знижки на 50% на відвідування концертних програм і інших заходів комунальних установ міста Тернополя. Це пільгове навчання дітей в початкових спеціалізованих школах, скажімо, художня школа, музична школа, надання безкоштовних абонементів для дітей на відвідування атракціонів в парках міста. Також заняття в гуртках, студіях, мультимедійних лабораторіях, при комунальних закладах, безкоштовне відвідування спортзалів і спорткомплексів інших спортивних установ міста. Позачергове зарахування дітей до дитсадків, безкоштовне відвідування ними гуртків, секцій в навчальних закладах і ряд переваг в галузі охорони здоров'я. Зі свого боку, польська IT-компанія, яка займається великими міжнародними проектами, співпрацює з європейськими країнами, обіцяє у 2018 році створити у нашому місті до 100 робочих місць, а своїм співробітникам – високу зарплатню. Щоб ми могли обслуговувати проекти для поважних клієнтів у великих європейських містах, мусимо мати добрих IT-фахівців. І дякуючи такій співпраці, маємо надію, що це вдасться. Маємо великі надії, що це вдасться.